Відтепер тарифи затверджуватимуть місцеві ради. Чекати погодження згори ніхто не буде, тому очікується таке собі рівномірне підвищення. Тобто, зросла у вас зарплата, пенсія чи вартість газу, отримайте одразу нову платіжку, наприклад, за тепло. Національна комісія прийняла рішення стосовно передачі всіх ліцензійних повноважень по теплопостачанню на місця. Тобто це і затвердження видача ліцензій, і затвердження тарифів. Про нововведення повідомили на ранковій нараді в мерії. Почала ж вона, як завжди, з ковіду. Зокрема, з обговорення низьких показників вакцинації. Спостерігається досить низький рівень зацікавленості населення в проведенні вакцинації. Бажаючих не так багато. Застереження і побоювання вакцинуватися, природу цих побоювань не розумію. Далі обговорили поточні питання. Так, КП «Шкільне», що через карантин працювало мінімально, отримало поради, як рятуватись від збитків. Мінімізувати треба, дивитися, там, можливо, відправляти на біржу там людей, чи, там треба дуже уважно слідкувати. Наступний міський голова розкритикував незаконні та корупційні, на його думку, рішення судів для підприємців, назвавши це причиною всіх наших бід. Що ми рухаємося в Європу, та нікуди ми тоді не просунемося, якщо ми не будемо бачити загальну систему координат і все-таки орієнтуватися кожному відомству, де можна заробити, тихенько взяти гроші, заробити, а де не можна. Обговорили на нараді і можливе майбутнє теперішнього РАЦУ. Два перші поверхи були готель, а третій поверх був, скажімо, конференц-зал. Завершили збори аналізом прибраності Чернігова і окремими господарськими вказівками для виконання муніципальними чиновниками.